Доброго дня. Ми сьогодні продовжуємо розв'язувати завдання із теми 34, а саме многокутники, і виконуємо завдання третього рівня із посібника комплексного видання Анатолія Капіносова для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. І перша задача з цього рівня – сума внутрішніх кутів многокутника – вдвічі більша суми зовнішніх кутів, взятих по одному. При кожній вершині знайти число сторін многокутника. Суму внутрішніх кутів ми шукаємо за формулою 180 помножити на n мінус 2. Вона вдвічі більша від суми зовнішніх кутів, а сума зовнішніх кутів, взятих по одному – 360. Вдвічі більша від суми зовнішніх кутів, взятих по одному. Значить, сума внутрішніх кутів вдвічі більша від суми зовнішніх кутів. Тобто, ось ці поділити на 2 або 360 помножити на 2. Я помножила на 2. Крім того, бачимо, що можна на 10 скоротити. Крім того, 36 – це 18 помножити на 2. Тому на 18 обидві частини також можна скоротити. Тому ось тут в нас вже не буде 180, а буде n мінус 2 дорівнює. Тут також 18 скорочується, ми ділимо на 18 і залишається 4. І звідси n дорівнює 6. В цій задачі виходить, що n дорівнює 6. Так. Я навіть робила цю задачу, от, наприклад, перед тим ще іншим способом. Наприклад, ось в мене внутрішній кут, ось в мене зовнішній кут. Так? Якщо сума внутрішніх кутів, внутрішніх, оце внутрішній кут, вдвічі більший. Значить, ось цей альфа, а ось цей 2 альфа. В сумі вони 3 альфа дорівнюють 180, тому що утворюють розгорнутий кут. Звідси альфа дорівнює 60 градусів, ось цей 60 градусів, значить, ось цей 120 градусів. Тому один внутрішній кут такого правильного многокутника дорівнює 180 на n мінус 2 і поділити на n і дорівнює 120 градусів. Тоді домножаю на n, ділю на 10, 18 і 12 ділиться ще додатково на 6, тому тут 3 залишається, n мінус 2, 12 поділити на 6 буде 2 і домножаю на n. 3n мінус 2n – це буде n дорівнює, 3 на 2 буде 6, буде мінус 6, і перенесу – буде плюс 6. Як бачите, і тут результат виходить однаковий, але подивіться, ось цей розв'язок більше він підходить для правильного. Для правильного n кутника, тому що в правильного n-кутника всі кути рівні, а ми використовуємо формулу 180 на n мінус 2. І я використовую те, що кожен внутрішній кут в 2 рази більший від попереднього. Ну і враховую, що вони рівні, тому, скоріш за все, правильний і кращий спосіб ось цей. Перший спосіб. Він загальний, на нього краще звертати свою увагу. Так, слідуюча задача. Кожен із трьох внутрішніх кутів, у нас якісь є там кути, ми навіть не знаємо, кожен із трьох внутрішніх кутів дорівнює 80 градусів. Тому 3 помножити на 80 градусів, це вже сума трьох кутів. Трьох кутів. А кожен з решти, якщо в нас n-кутник, n кутів, 3 я вже порахувала, значить в мене залишається
n мінус 3 кути. А кожен з решта кутів, тобто їх буде n мінус 3, дорівнює по 150 градусів, помножити на 150. 3 кути по 80, решта, а решта це від n відняти ось цих 3 кути, n мінус 3 помножити на 150. І сума всіх тих внутрішніх кутів ми можемо знайти за формулою 180 помножити на n мінус 2. Із оцього рівняння потрібно знайти n. Бачимо, що множники 80, 150 і 180, вони діляться на 10. Так? Можна поділити на 10, нулі позакреслювати в кожному з цих множників. 8, 15 і 18. 15 і 18 вони не діляться ні на що, тому що 15 і 18 діляться на 3, але 8 не ділиться на 3, тому ділимо тільки на 10 і залишається 3 на 8. Але тут 3 ділиться, все ж таки на 3 можна поділити, ділю на 3. 3 пропадає, залишається 8 плюс 15 на 3 – це буде 5 на n мінус 3, дорівнює 18 поділити на 3 – буде 6 на n мінус 2. Тепер розкриваю дужки, 8 плюс 5n мінус 15 дорівнює 6n мінус 12. Тепер те, що з n в одну сторону, бачимо, 5n краще переносити до 6n, і буде 6n мінус 5n дорівнює. Бачимо, я n переносила в цю сторону, так? Значить, 12 прийдеться переносити в другу сторону. В цій стороні в нас залишилось 8 мінус 15. Це буде мінус 7. Я його переписую, мінус 7. І переношу мінус 12. Було з мінусом, стане з плюсом. Буде плюс 12. Віднімаю, це буде n дорівнює 12 мінус 7 дорівнює 5. Тобто це буде п'ятикутник. Скільки найменше сторін може мати многокутник? Якщо в нас n вершин, раз, два, три, чотири, п'ять, n вершин, то так, стільки ж само і сторін. Перша, друга, третя, четверта, п'ята вершина. І сторін також 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слідуюча задача 26-та. Три кути многокутника прямі. Значить, ми вже можемо порахувати 3 на 90. Решта, скільки їх решта, якщо був n-кутник, 3 ми вже порахували, тому залишається n мінус 3. Дорівнюють по 150, значить, множу на 150. І це в мене пораховані всі внутрішні кути. Скільки найменше вершин може мати многокутник? Ну, ми з однієї сторони порахували сума внутрішніх кутів. А з іншої сторони ця ж сама сума – це 180 градусів на n мінус 2. Бачу, 90 має нуля, 150 має нуля, 180 має нуля. Отже, обидві частини можна поділити на 10. Крім того, тут є трійка і 9 також ділиться на 3. 15 ділиться на 3, 18 ділиться на 3. Тому можна ще поділити на 3. Тому залишається 9, я на 3 поділила. 9 залишається, плюс 15 поділити на 3 – це буде 5 на n мінус 3. 18 ділю на 3 – це буде 6 на n мінус 2. Знову ж розкриваю дужки. В мене не та сама задача, тому що було 8, а зараз, як бачите, 9. 9 плюс 5n мінус 15 дорівнює 6n мінус 12. З n переношу в протилежну сторону. 6n мінус 5n – це буде n. В іншій стороні в мене залишається 8 мінус 15, 9 мінус 15 – це буде 6. І до нього переношу мінус 12, було з мінусом, стане з плюсом. Де я зробила помилку? Мінус 6 плюс 12 дорівнює 6.
Отже, це буде шестикутник. В шестикутника шість вершин і шість сторін. Нас за вершини питають. Шість вершин. Нас за вершини питаються. Шість вершин. Слідуюче завдання, на скільки градусів збільшиться сума внутрішніх кутів? Якщо число його сторін збільшити на 5, значить, в нас був n-кутник. Так, ось включений мікрофон. Був n-кутник, збільшили число його сторін на 5. А це те саме, що і кутів збільшилось на 5, значить, став n плюс 5-кутник. N плюс п'ятикутник. На скільки градусів збільшиться сума внутрішніх кутів? Рахую, скільки тут сума внутрішніх кутів. Це 180 на N мінус 2. Тут 180 на N. У нас було N мінус 2, те, що було, і ще плюс 5. Тепер отут замість в мене став N плюс 5. Не так краще записати. Краще написати, в мене ж тут n, тому n мінус 2. Тому тут треба написати n плюс 2 і плюс 5 і мінус 2. І це буде 180 помножити на n плюс 3. І тепер, знову ж таки, від оцього більшого числа 180 на n плюс 3 – віднімаємо 180 на n мінус 2. 180 виносимо за дужки. В дужках буде n плюс 3 мінус в дужках n мінус 2. 180 помножити. N мінус n буде 0. 3 плюс 2 дорівнює 5. І 180 помножити на 5 виходить 900 градусів. Відповідь цій задачі – 900. Слідуюча задача 28. Внутрішній кут правильного многокутника на 144 градуси більший від зовнішнього. Ось я домалювала, бачите, продовжую цю сторону. І внутрішній кут на 144 градуси більший від зовнішнього. Значить, цей нехай дорівнює х. Значить, ось цей дорівнює 140, х плюс 144 градуси. Ці два кути є суміжними. Тому х плюс 144 дорівнює 180. Х плюс х – це 2х. 180 мінус 144 – це буде 36 градусів. Звідси х дорівнює 18 градусів. Отже, ось цей кут дорівнює 18 градусів, ось цей 144 плюс 18 буде 2, буде 5, буде 6, 1, 162 градуси. Напишу зеленим олівцем 162 градуси. Так, тому скільки сторін має внутрішній кут правильного многокутника. Скільки сторін має многокутник? Скільки сторін? Стільки, скільки кутів. Маємо один внутрішній кут, многокутник правильний, значить, можемо порахувати суму внутрішніх його кутів. 180 на n мінус 2. І якщо в нас n кутів, значить, поділити на n, і це дорівнює 162 градуси. Це один із кутів правильного n-кутника. Сума всіх 180 на n мінус 2. Щоб знайти, скільки дорівнює один з кутів, ділимо його на n. Тому, щоб не було в нас знаменника, домножаємо на n. І крім того, 0 в нас, бачите, гарно не скорочується. 162, сума цифр дорівнює 9. Тому ділиться на 9, і 18 ділиться на 9, тому ще буду ділити на 9. 180 поділити на 9 – це дорівнює 20 на n мінус 2. Дорівнює 16 на 9 по 2 не буде, бо було б 18, тому 1.
16 мінус 9 – це 7, в остачі 72 на 9 – це буде 8. Ну і множу на m. Розкриваю дужки, це буде 20n, переношу 18n в протилежну сторону, буде з мінусом, дорівнюю. Тут в нас буде мінус 40, як розкрити дужки 20 на 2, з мінусом. Переношу його в протилежну сторону, дорівнює 40, буде з плюсом. Віднімаю, буде 2n дорівнює 40, n дорівнює 20. Отже, це буде правильний 20-кутник, тому буде 20 сторін. Скільки вершин, стільки і сторін. n дорівнює 20. Слідуюча задача. Радіус кола, описаного навколо правильного восьмикутника. Радіус кола. Я малюнок зробила, але хочу перейти в GeoGebra і так, беру геометрія, беру, побудую правильний многокутник. Правильний многокутник. Ставлю дві точечки, в мене восьмикутник, ставлю 8 сторін, окей, і мені побудувало. Так, скасувати точку і видалити, взяти стрілочку. Так, ось ці вершини посовувати, щоб вони не заважали дивитися. Я можу ось так збільшити, щоб малюнок був трошки більший. І для чого я хотіла намалювати? Нам потрібно тут радіус кола, описаного навколо правильного восьмикутника. Мені потрібно мати центр, щоб побудувати ось це коло. Тому я провожу діагональ АЄ і провожу ще одну діагональ, яка сполучає протилежні вершини. І вони, як бачите, перетинаються більше, перетинаються в ось цій точці. Точці І перетинається. Ця точка І буде центром вписаного кола. Вибираю коло за центром, бачите, провела. І як би я ці точки не рухала, все в мене добре. Так, я навіть ось так розверну. І читаю далі умови задачі. Радіус кола, описаного навколо правильного восьмикутника, дорівнює 4 корінь з 2. Що я зробила? Взяла, сполучила ось ці точки і ось ці точки. Так? Ось це в мене центр описаного кола, там в мене є. І так, отут в мене буква І, я позначу О. ОЄ є радіусом, бачимо, що, я позначу тоді, хай буде О, щоб не плутатися. Так, О. Ось. Так, бачимо ОЄ, ОЖ, ОА, ОЦ, і також, якщо ми О сполучимо з будь-якої з цих вершин, це все будуть радіуси. Тому можу вже ось тут позначити, що ось цей радіус дорівнює 4 коренів із 2. Знайти найменшу діагональ восьмикутника. Найменша діагональ. Це якщо провести, сполучити дві несусідні вершини. Дивіться, з однієї вершини я можу провести діагональ ОЄ, вона буде діаметром, буде найбільша. Можу провести БЄ, можу провести БЦ, ну і зрозуміло, в цю сторону також це будуть такі ж самі діагоналі. Так, відрізок. Є H, є G. І найменшу, ну зрозуміло, такі діагоналі можна з будь-якої вершини провести. І найменшою якраз будуть ось ці діагоналі. От я вам навела, от вони є рівні, так? Тому ось ці діагоналі я взагалі можу зробити такі, щоб нам не зовсім заважали, вони нам є не зовсім навіть і цікаві. В цій задачі, так? Нас цікавить, от, наприклад, ЖЄ, так? Провожу я ЖЄ,
бо тому що мені її потрібно знайти, так? Знайти найменшу діагональ восьмикутника. І коли ви зробили малюночок, ви бачите, що восьмикутник, так, я от провела дві ось цих великих діагоналі, так, і видно, що ЖО і або ОЖ і ОЄ між собою, які є перпендикулярні. Тому що якщо у мене вісім сторін, восьмикутник, вісім сторін, а сполучити ці вершини через одну, то отримуємо, що квадрат. Ось утримується квадрат. Я його замалювала в червоний колір, так? Зараз я сюди скопіюю цей малюнок. Ось. І тому в мене, бачите, 4 корінь з 2 є відома, відомий радіус, 4 корінь з 2. Тепер ми прийшли до висновку, що ці діагоналі є перпендикулярні. Також цей катет 4 корінь з 2. Тому з трикутника ЖОЄ кут ЖОЄ дорівнює 90 градусів, можна знайти гіпотенузу ЖЄ за теоремою Піфагора. ЖЄ дорівнює діагональ квадрата дорівнює А коренів із двох. Але вже гарного квадрата намалювала. Діагональ квадрата дорівнює А коренів із двох. Тому ЖЄ це буде 4 корінь з двох, це А, і помножити на корінь з двох. Корінь з двох на корінь з двох це буде 2 і дорівнює 8. Тому найменша діагональ восьмикутника дорівнює 8. Знайти найменшу діагональ восьмикутника – це 8. Слідуюча задача – менша діагональ правильного шестикутника дорівнює корінь з 3. Визначте його більшу діагональ. Минулого уроку ми з вами говорили про діагоналі шестикутника. Найбільша – це є один. І вона є якраз діаметром описаного кола. Так. Найменша діагональ шестикутника. Ми ж можемо провести ще ось сюди, так? І сюди. Ця і ця будуть рівні. Менша діагональ правильного шестикутника дорівнює корінь із 3. Визначити його більшу діагональ. І здається, як його шукати? Оскільки коло є описаним, я знову ж таки перейду сюди, візьму очистити, не зберігати, побудую правильний шестикутник, правильний многокутник, ось, і ввожу 6 сторін, окей, так, скасувати, видалити, стрілочку треба взяти, посуну. Треба, щоб знайти центр, провожу дві діагоналі. Наприклад, АД і ЖБ. Шукаю точку перетину цих діагоналей. Тепер провожу коло з центром в точці Ж і А. І мене цікавить менша діагональ – це АЄ. Вона в мене відома, а потрібно знайти АД. І ми говоримо, що АД – це є діаметр, кут АЄД спирається на діаметр, тому ви знаєте, що він буде дорівнювати 90 градусів, тому позначаю, що ось цей кут дорівнює 90 градусів. Крім того, ось це все в мене радіуси. Радіус. І трикутник ЄОД
Крім того, він є ще і рівностороннім. Для правильного шестикутника він є рівностороннім. Для підтвердження я вам можу навіть і виміряти цей кут. Ось, бачите? Ми минулий урок говорили про рівносторонні трикутники в правильному шестикутнику. І знаємо, що їх є скільки. Правильний шестикутник складається із шести рівносторонніх трикутників. А цей кут для підтвердження можу показати вам, що... Так, у мене відрізок активний, так? Тому беру кут і показую вам, що цей кут якраз точно дорівнює 90 градусів. Бачите, який чарівний інструмент є тут в GeoGebra. Так, тому ось тут також позначаю через R. Тому у прямокутному трикутнику, вималюю його ось тут, маю R, маю 2R і маю корінь із 3. Можу записати теорему Піфагора. Тому корінь з 3 в квадраті плюс R в квадраті дорівнює 2R із корінь 2R до квадрату. Це буде 3 плюс R квадрат дорівнює 4R квадрат. Переношу r квадрат в протилежну сторону. Було з плюсом, буде з мінусом. 4r квадрат мінус r квадрат буде 3r квадрат. Дорівнює 3. Звідси r квадрат дорівнює 1. Таке рівняння має два розв'язки. r1 мінус 1 і r2 дорівнює 1. Знаємо, що радіус не може бути від'ємним, тому ось це нам не підходить. Отже, радіус дорівнює 1. Якщо радіус дорівнює 1, тому найбільша діагональ, а це AD, а вона дорівнює 2 радіуси, дорівнює 2. Бачите, як важливо знати геометрію шестикутника. Слідуюча 31 задача – R радіус кола описаного навколо правильного шестикутника R. Визначте радіус кола вписаного, і ми також, я вже ось тут намалювала, радіус кола вписаного. Це ось цей перпендикуляр ОЖ, нам його потрібно знайти. Правильний шестикутник, якщо R дорівнює корінь з 3. В таких задачах краще розв'язати відносно R, а потім підставити корінь з 3. Що ми маємо? Радіус кола описано. Ну, в цьому трикутнику R маленьке є висотою рівностороннього трикутника. Висота рівностороннього трикутника, формула А корінь з 3 поділити на 2. Я виділю, що це є формула. А в нашому випадку висота є радіусом. І нам це треба знайти. А відома в нас сторона, і сторона трикутника дорівнює радіусу описаного кола і дорівнює корінь із 3. Звідси шукаю R маленьке, А корінь з 3 поділити на 2, замість А підставляю корінь із 3. Буде корінь з 3 помножити на корінь з 3 і поділити на 2. Дорівнює 3 других, дорівнює 1,5. Так, оце і є моя відповідь. Слідуюча задача. Під яким кутом у градусах перетинаються дві діагоналі правильного п'ятикутника, проведені з різних вершин? Я вже провела різні діагоналі. Ось вони, скільки їх є в п'ятикутнику. Ми їх можемо порахувати вручну, можемо порахувати з однієї вершини. Ми можемо провести n-3 діагоналі. Якщо вершин n є, то помножити на n і поділити на 2. 5 мінус 3 буде 2, і поділити на 2 дорівнює 5, і ми на цьому пересвідчуємося. Зрозуміло, що будь-які дві з них виходять із однієї вершини. Нам потрібно зрізник. Тому я от виділила зеленим кольором дві діагоналі, які виходять з різних вершин. І нам потрібно знайти кут між ними. Наголошую, що при перетині двох прямих кутом між прямими вважається менший кут, який утворюють ці прямі. Під яким кутом у градусах перетинаються дві діагоналі. Як бачу, ось цей буде гострий
кут, і нам його потрібно знайти. Можна заморочуватись, шукати якісь там кути, так? А можна звернути увагу, що діагональ АД, в мене ж трикутник, правильний правильного п'ятикутника, так? Тому тут звертаємо увагу, всі сторони і всі кути рівні. Діагональ АД паралельна до сторони БЦ. Так, далі, діагональ ЄС паралельна до сторони АБ. Тому логічно, що ось цей кут дорівнює ось цьому куту, так як АД паралельне до БЦ, ЄС паралельне до АС. Ці кути, ось цей Б, що я позначила двома рисочками, і ось цей двома рисочками, вони є рівні між собою. Тому я можу знайти ось цей кут, як 180 помножити на n мінус 2, поділити на n. N, я знаю, п'ятикутник, тому буде 180 на 5 мінус 2 і поділити на 5. Тут виходить 3, 3 і 5 не скорочується, скорочуємо 180 і 5. 180 ділю на 5, 18 на 5 це буде 3, 30 на 5 буде 6. 36 помножити на 3, це є 18, ззаду множу один в пам'яті, 9, а 1 буде 10. 108 градусів має ось цей кут, 108 градусів. Тому, щоб знайти ось цей кут, знак питання, потрібно від 180 відняти 108, і це дорівнює 72 градуси. Можна ще інакше. Подивіться, якщо враховувати ту ж саму паралельність, то кожна діагональ паралельна протилежній стороні. АД паралельне до БЦ, ЄС паралельне до АБ, БЄ паралельне до ДЦ, а це паралельне до ЄД. Тому зверніть увагу на ось цей п'ятикутничок, що утворюється в нас в перетині. Цей п'ятикутник, він є подібний даному. Ось. І він також буде правильним п'ятикутником, тому в нього всі ось ці кути є рівні. І ми знайшли, що внутрішній кут правильного п'ятикутника дорівнює 108 градусів. Як бачите, вони є вертикальні, вони є рівні. І тоді, якщо маємо цей 108 градусів, то ось цей 72 шукаємо аналогічно ось звідси. Тому, бачите, можна використати таких два розв'язування. Слідуюча задача за стороною А правильного 12-кутника визначити його апофему, перпендикуляр опущений з центра до сторони, якщо А дорівнює стільки. Я намалювала цей 12-кутник, мені в GeoGebra це є не проблема. Щоб знайти центр, мені потрібно сполучити будь-які дві протилежні вершини. Так, ось це буде центр цього 12-кутника. Сполучаю, і в мене є рівнобедрений трикутник. Стороною правильного 12-кутника, за стороною А, оця сторона А правильного 12-кутника, визначити його апофему. Тобто опускаю ось тут висоту, це H, і воно в мене невідоме. Треба знайти H. Ось це в мене радіус. Так, і треба знайти висоту такого рівнобедреного трикутника. Ну, оскільки це правильний 12-кутник, то, напевно, можемо знайти ось цей центральний кут, це 360, поділити на 12, це дорівнює 30 градусів. Ось цей кут дорівнює 30 градусів. Можемо знайти висоту чи радіус з різними способами. От, наприклад, площа трикутника COD, дорівнює 1 друга
А на Б в мене одна сторона R, друга сторона R і на синус кута між ними, тобто 30 градусів. Це буде 1 друга R квадрат і на 1 друга це буде R квадрат на 4. З іншої сторони можу цю саму площу, це ОД, знайти як 1 друга А на H. І прирівняти ці вирази. Буде r квадрат на 4 дорівнює 1 друга а на h. А в мене відоме, а r невідоме. Ну, можна ще записати теорему Піфагора з будь-якого з цих маленьких трикутничків. Це буде h квадрат плюс a квадрат на 4, тобто a поділити на 2 до квадрату і дорівнює r квадрат. Тому замість r квадрат сюди я можу підставити ось цей вираз. Угу, мені ось цю рівність помножу на 4, щоб не було знаменників. Ну, тут ще вилізе один знаменник, так? Тому буде r квадрат дорівнює 2ah. r квадрат – це h квадрат плюс а квадрат на 4 дорівнює 2ah. Звідси я можу знайти h. Перенести в одну сторону. Так. h квадрат мінус. Ага, домножу ще на 4, щоб не було ось цієї четвірки. Це буде 4h квадрат. Тут буде 8ah, я переношу в протилежну сторону, буде мінус 8ah, плюс а квадрат дорівнює нулю. Тут, напевно, буде повний квадрат. 8 – це 2, помножити на 4h і помножити на а, так, подвоєний добуток. Тому це буде 2h мінус а до квадрату дорівнює нулю. Звідси яке число в квадраті дорівнює нулю? Звідси 2h мінус а дорівнює нулю. Звідси 2h дорівнює а. h дорівнює а поділити на 2. І якщо в нас а дорівнює, якщо а дорівнює 2 мінус корінь з 3, то h буде дорівнювати 2 мінус корінь з 3 поділити на 2. Так, а в мене вийшло якось... Ага, ні, 2 корінь з 3 поділити на 2. Хай цей розв'язок буде, але я вдома робила, тобто в школі робила трошки... Не так. Давайте попробуємо іншим способом. Можливо, хтось із вас робив іншим способом. Я використовувала теорему косинусів. Подивіться, для трикутника COD. Трикутника COD використовую теорему косинусів. Тому буде а квадрат дорівнює r квадрат плюс r квадрат мінус 2r на r і на косинус кута між ними, тобто 30 градусів. Дорівнює, це буде 2r квадрат мінус 2r квадрат, а косинус 30 градусів, це синус 60, це корінь з 3 поділити на 2. 2 і 2 скорочується, це буде 2r квадрат мінус r квадрат корінь із 3. r квадрат можна винести за дужки. Тому маю a квадрат дорівнює r квадрат. В дужках залишається, я дивіться, виношу 2 мінус корінь з 3. Звідси я можу виразити r квадрат. Для того мені потрібно а квадрат поділити на 2 мінус корінь із 3. Позбуваюсь ірраціональності, домножую на спряжений. Спряжений – це такий самий, тільки з протилежним знаком. А тут, якщо домножити на спряжений, буде формула різниці квадратів. Чого ми і добивались? 2 в квадраті буде 4 мінус
Корінь з трьох квадратів – це буде 3. Тут, бачите, гарненька одиниця виходить, тому буде а квадрат помножити на 2 плюс корінь з трьох. 2 плюс корінь з трьох. Тому можу знайти радіус. І цей радіус буде дорівнювати, потрібно добути корінь. Корінь за квадрат – це буде а корінь з 2 плюс корінь з 3. Маю радіус, можу знайти висоту за теоремою Піфагора. Тому з трикутника це не це, а О, тут якась точка, наприклад, К, ОКД з трикутника ОКД. Кут ОКД дорівнює 90 градусів. Шукаю висоту. Висота H, тобто КТ, дорівнює від квадрату гіпотенузи, тобто R квадрат, відняти квадрат катета, тобто А поділити на 2 до квадрату. Дорівнює корінь R квадрат. Ось у нас це А квадрат на 2 плюс корінь із 3. Та, це воно в квадраті. Мінус А квадрат на 4. Можна звести до спільного знаменника 4. І тут з'явиться ще двійка. Тому буде 2 на 2 і на А квадрат 4А квадрат. Плюс А квадрат корінь з 3. Мінус А квадрат. Мінус оцей А квадрат. Дорівнює. Корінь з 4 добувається, і це буде просто 2. Так, дорівнює. Тому я ставлю 1 друга. Корінь 4А квадрат мінус А квадрат. Це буде 3А квадрат плюс А коренів з 3. Так. Ні, я отут не поставила квадрат. Квадрат, так. А квадрат теж можна винести за дужки. Корінь з А квадрат, це буде А поділити на 2, корінь з 3 плюс корінь із 3. Щось в мене теж не таке вийшло. А ну, R квадрат, так, отут де R квадрат, щось в мене не таке. Що у вас? Два і два скоротилося. А корінь... А, я просто замість А квадрат підставила вже... Можливо, все і добре, я замість А просто не підставила його значення. Якщо сюди замість А підставити 2 мінус корінь з 3, я візьму зелену ручку. Так. Дорівнює 2 мінус... Взяла зелену ручку. 2 мінус корінь з 3 до квадрату. 2 плюс корінь із 3. Чи воно щось вирішує, чи ні? Так. Хто робив цю задачу, чи хтось не доробив? В мене вийшло гарненько 1 друга. А тут щось не таке. R квадрат на 2 мінус корінь з 3 добре дорівнює А квадрат. Ну, все добре. Так, звідси R квадрат я виражаю. R квадрат через оце. Так. R квадрат дорівнює. Якщо замість А квадрат підставити 2 мінус корінь з 3 до квадрату, а тут у нас 2 мінус корінь з 3, бачимо, одна така дужка скоротиться. І тому залишиться 2 мінус корінь із 3. Ну, а тут в нас просто інший запис цього числа. Я вже не пам'ятаю, скільки тут було. Так, і якщо ось сюди підставити, висота h дорівнює корінь r квадрат мінус
якщо піднести до квадрату, це буде а квадрат на 4, r квадрат наше, ось це до квадрату, 2 мінус корінь з 3 до квадрату, мінус. А в нас це 2 мінус корінь з 3 до квадрату, і поділити на 4. Виношу так само ось цю одну другу за дужки, там де 4, так? Одна друга за дужки, корінь, тут буде 4, бачу дужку, оту. Я певно, що не буду її підносити до квадрату, тому що в мене тут і тут така сама дужка. 2 мінус корінь з 3 до квадрату, мінус, знову ж таки, 2 мінус корінь з 3, 2 мінус корінь із 3 до квадрату. Цю дужку 2 мінус корінь з 3 до квадрату можна винести з-під знака корення. Буде без кореня. Тому буде 2 мінус корінь з 3 поділити на 2, а в дужках залишається 4 мінус 1, тобто корінь із 3. 2 мінус корінь з 3 на корінь з 3 і поділити на 2. І тут у мене якісь розбіжності. R квадрат. Бо там під коренем має бути четверки. Отут в квадрата не має бути, тому що r квадрат, ось він. О, бачите, r квадрат, во він, ось він. Так? Тому ось тут квадрата не має бути. Ось тут, недобре. Так, тут одну другу виношу таки. Корінь. Так, домножаю на 4, тому що тут знаменник 1. Це буде 8 мінус 4 коренів із 3. Мінус, дужка, підношу до квадрату. 4 мінус 2 на 2 подвоєний добуток і на корінь з 3. І плюс корінь з 3 квадратів, це буде просто 3. Дорівнює 1 друга корінь. Тепер з коренем з 3. Мінус 4 корінь з 3, мінус, мінус дає плюс. Тобто таке саме, але з плюсом. Тому ось ці корінь з 3 взаємно знищуються. Тепер в дужках у нас 4 плюс 3 буде 7, перед ним знак мінус, це буде мінус 7. 8 мінус 7, це буде одиниця. Ось тепер добре, дорівнює 1 друга, тому що корінь з одиниці дорівнює одиниці. Так, і ось цей спосіб, він теж вартий уваги, тільки треба подивитись, можливо, десь якась описка виходить, а поділити на 2, а в нас дорівнює 2 мінус корінь з 3. Ну, можете ним попробувати зробити, він також хороший, і треба його доробити. Можливо, десь я в чомусь описалась. Тому подивіться, цим ми зробили, цим способом ми закінчили. Так, ось тут я витру. Так, тому що я продовжувала ось тут. Ось так. Мінус і підставляла. Або ось це нам. Так. Ось. Так, продовжую далі. 34-та задача. Виразити сторону А правильного 12-кутника. Знову ж таки, 12-кутник. Точка перетину. Виразити сторону А правильного 12-кутника через радіус описаного кола і обчислити її довжину, якщо r дорівнює. Ну, зрозуміло, ми оцей кут з вами вже тільки що визначали, він дорівнює 30 градусів, тому тут зрозуміло теорема косинусів. А квадрат дорівнює r квадрат плюс r квадрат мінус 2 r на r і на косинус кута між ними, тобто 30 градусів.
Так, а квадрат дорівнює, це буде 2r квадрат мінус 2r квадрат, косинус 30 – це корінь з 3 на 2. Дорівнює 2r квадрат мінус r квадрат корінь із 3. І щоб знайти а, потрібно добути корінь з цього. R винесу ще за дужки r квадрат. В дужках буде 2 мінус корінь із 3. Тому а дорівнює, добуваю корінь. Корінь з r квадрат буде r, корінь 2 мінус корінь із 3. А я вже виразила, і ось це є моя відповідь. Тепер замість r підставляю його значення. Це корінь 2 плюс корінь з 3. І помножити на ось цей корінь 2 мінус корінь з 3 дорівнює. Вношу під один корінь. У мене вирази обидва додатні. Бачу, що це буде формула різниці квадратів. Тому буде 2 в квадраті 4 мінус корінь з 3 в квадраті. Це буде просто 3. 4 мінус 3 буде 1. Корінь з одиниці буде 1. Звідси а дорівнює просто 1. 35-та задача. На клумбі, яка має форму правильного восьмикутника із стороною 1, потрібно посадити квіти. Скільки найбільше квітів можна посадити на такій клумбі, якщо для однієї рослини потрібно 160 сантиметрів квадратних землі. Тому нам потрібно знати площу ось цього восьмикутника, нехай це його центр, о, радіус, так, тепер можна знайти ось цей кут, це 360 поділити на 8, можна поділити на 4, це буде 92, дорівнює 45 градусів, ось тут буде 45 градусів. Так, і площа цього восьмикутника, S восьмикутника дорівнює 8, помножити на площу трикутника BOC. Площу трикутника BOC можна шукати за формулою 1/2 r квадрат на синус кута між ними, тобто 45 градусів. 8 і 2 скорочується 4, r квадрат, синус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Так, 4 і 2 скорочується, буде 2 корінь з 2, r квадрат. Наше завдання – знайти цей радіус, навіть в квадраті. З трикутника BOC, за теоремою косинусів, можемо записати сторону BC в квадраті. BC в квадраті, а це одиниця в квадраті, дорівнює R в квадраті плюс R в квадраті мінус 2R на R і на косинус 45 градусів, дорівнює 2r квадрат мінус 2r квадрат, косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Можна, бачимо, винести за дужки 2, навіть не 2, а ось тут і тут скорочується r квадрат. Тому r квадрат в дужках залишається 2 мінус корінь з 2, і дорівнює одиниці. R квадрат дорівнює одиниця поділити на 2 мінус корінь із 2. Тепер можемо вже сюди підставити для того, щоб мати площу. Тому S восьмикутника дорівнює 2 корінь із 2 помножити на одиницю на 2 мінус 2 корінь із 2. Можна помножити чисельник і знаменник на корінь із 2, тому тут будемо мати 4. Знаменнику ми множимо на корінь з 2, це буде 2 корінь із 2 мінус 2. Можна чисельник і знаменник поділити на
2, це буде 2 на корінь з 2 мінус 1. Це площа. І досить недобре, що тут у нас в знаменнику є корінь. Тому буде 2 на корінь з 2 плюс 1, домножаємо на спряжений. Знаменнику буде формула різниці квадратів, це буде 2 мінус 1, це буде 1, дорівнює 2 на корінь з 2 плюс 1. Тепер обчислюємо наближено значення цієї площі. Я візьму, випишу сюди, S восьмикутника дорівнює 2 на корінь із 2 плюс 1. Корінь з 2 я у себе у програмі можу обчислити SQRT в дужках від 2 дорівнює, так, ось таке число. То це ми можемо знайти, так як я вас вчила, за допомогою без калькулятора. Для того, щоб зекономити час, ми обчислили ось так. Тому додаємо одиницю, це буде 2,4142, наприклад. Множу на 2, буде 4,8284. Тому ось це дорівнює, ця площа дорівнює 4,8284. Але це будуть метри квадратні. Пригадаємо, 1 метр має 100 сантиметрів. Тому площа квадрата із стороною 1 метр, тобто 1 метр квадратний, це 100 помножити на 100, це буде 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тому, якщо перетворити площу клумби у сантиметри, треба буде помножити на 10 тисяч. І це наближено буде дорівнювати 4, кому будемо переносити на 4 знаки вправо, це буде 48,284 сантиметри квадратних. Площа квіточки, площа однієї рослини – це 160 сантиметрів квадратних. Тому ось це число 48,284 потрібно поділити на 160. Тому будемо брати по 3, і це буде 48,0. Віднімаємо, буде 2,8 не ділиться, ставимо 0, списуємо 4, оскільки по 2 не візьмемо, тому що це буде 320, тому 301, 160, 4, 2, 1, так, і ціла частина закінчується, ну що, дописуємо нуля і беремо по, або можна дробом записати, 301,124,160. Як бачимо, можна скоротити на 4. 301 ціла скорочую на 4, це буде 31, тут на 4 сорокових. Ну, зрозуміло, дріб більший за половину, тому потрібно заокруглюючи написати 302 рослини. Хоча на ось цю площу ми вже квіточку не можемо посадити, тому відповідь у цій задачі 301 рослина. Так як вже для другої рослини нам місця буде маловато.